інтернеті відкритий, тобто зачався флешмоб. Уповіш, що ти православний. А це можеш також уповісти, котрої ти національності. Наприклад, православний русин. Красно. А й не можна. Дійсно, може такою повісти на тому флешмоді, щоб по національності назвати, хто ти. Я православний русин, добавити. Дійсно, ми розуміємо, що так важно в цьому світі зафіксувати себе. Згадаймо слово Христа. Хто буде ісповідувати мене перед людьми, і я буду того ісповідувати перед Отцем моїм Небесним. Хто откажеться від мене, откажуся від того і я перед Отцем моїм Небесним. А тому, якщо б дійсно вдалося, щоб той організований нашими віруючими флешмоб мав такий успіх, то ми б дуже були раді, якщо б наші православні у Закарпатті, а це в основному русини, також сказали: я православний, але я православний русин 1150-літнього Кирило-Мефодіївського православ'я.